Указ президента України про призначення Віталія Чугунікова головою Рівненської обласної державної адміністрації. Призначити Чугунніка Віталія Семеновича головою Рівненської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко. Так у Рівному представляли нового очільника облдержадміністрації півсотні чиновникам різного рангу, духовенству, народним депутатам та його попереднику. Процедура швидка, хоч і пафосна. Новий голова ОДА небагатослівний, каже, вже визначив перші кроки на новій посаді. Перше очередне завдання любого чиновника, який знаходиться на відповідній посаді, це ефективне використання коштів, відкритість влади перед громадою. І третє основне питання – це нарешті навчитися заробляти гроші громадам для того, щоб формувати бюджет. Гуртом, кажуть, і батька легше бити, тож не обійдеться в області і без кадрових змін. Мова йде про оптимізацію бюрократичного апарату. А от перші кандидатури на посади голів райдержадміністрації та заступників голови від Чугунікова чекають уже упродовж тижня. Одне із перших завдань, які адміністрація президента формулює перед новопризначеною головою обласної державної адміністрації – це оновлення кадрового потенціалу. Тому вже за тиждень ми очікуємо, що до адміністрації президента будуть надані кандидатури на посади голів районних державних адміністрацій і, безумовно, на керівний склад обласної державної адміністрації. При цьому наголошуємо на наступному, що принаймні повинно бути надано для опрацювання не менш ніж по дві кандидатури. На усі кадрові зміни у новопризначеного голови є місяць. За тим прийде час, власне, працювати. Ірина Нечепорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.